На центральному кладовищі Повойкова працює важка техніка. Виконують два види робіт – реконструкцію та асфальтування доріг. На одній з ділянок біля першого в'їзду працівники фірми-підрядника займаються розширенням дороги. Раніше, кажуть, на ній могла вільно проїхати лише одна автівка, розминутися з іншою було неможливо. На цій ділянці цвинтаря ремонтники з 35-го шляхобудівельного управління розширять межі проїзду, підсиплють та вирівняють дорогу. Окрім того, встановлять на ній нові бордюри. Поки одні розширюють, інші асфальтують. За інформацією начальника міського управління ЖКГ Олега Повійчука, новим якісним асфальтом мають покрити відрізок від перших до третіх воріт, дорогу вздовж всього військового сектору та виїзд на нове кладовище. Також у планах заасфальтувати міжсекторні доріжки. Ми поступово робимо благоустрій як в місті, так і на території кладовища. Свого часу зробили ритуальний майданчик і паркан на кладовищі. І трохи асфальтували центральний в'їзд. На даний час дійшов вже ход і до асфальтування самих міжсекторних доріг. Ну, враховуючи неодноразові звернення людей, як ми бачили на кадрах, я думаю, буде видно, іде пиль. І, ну, доволі незручно людям було прийнято рішення асфальтувати міжсекторні дороги по кладовищу. Сума коштів, яка виділена з міського бюджету, більше 900 тисяч. По погонним метрам більше 800 погонних метрів буде заасфальтовано. Впоратися з поставленим завданням шляхобудівельники планують днів за 5-6. З асфальтом, щебенем, відсівом та рештою необхідного для якісного виконання робіт, кажуть, проблем немає. Головне те, зауважує у свою чергу Олег Повійчук, що відтепер влітку відвідувачі кладовища не ковтатимуть пил, а восени не тонутимуть у багнюці. На цьому роботи з благоустрою цвинтаря, говорить, припиняти у місті не збираються. Все залежить від можливостей бюджету. Та й загальну ситуацію в Україні. З рахунків скидати не слід.